знову вам добрий вечір, малятка і хлопчики та дівчатка. Дуже раді ми з Кицаком, що ви знову разом з нами. Привіт, привіт, наші маленькі друзі. Мур-мяу! Ну, чуєш, Даринко, а ти казочку читала про курочку Рябу? Так, звичайно, мені бабуся ще в дитинстві колись її розповідала. А я це, уявляєш, днями ходив в театр і дивився там виставу. Виставу про курочку Рябу. Оце тобі, Кицику, пощастило. Я б теж хотіла подивитися таку виставу. Точно, хотіла б? Так. Так це ж дуже просто. А що мені потрібно зробити? Тобі треба заплющити очки, а я буду тобі посилати цю виставу через мій мозок до твого мозку на відстані. Хочеш? Так? Що, мені вже заплющувати? Заплющую очки. Я починаю передавати тобі виставу на відстані. Що, Даринко, щось виходить, га? Так, я бачу вже виставу. Казка про курочку Рябу. Жили-були... Хто? Вірно! Жили-були... Ось! Ді! Ой, трава-травичка, зріє полуничка. Ну, іде трава-травичка, про яку я повинен співати. Це ж зовсім інша справа. Ой, трава-травичка, зріє полуничка. Знайду полі гривень 5, піду бублики купляти, а десятку я знайду. Ти пошла.
Крика! Руш! А звон до чого? Так а я! А слон великої ширини. Подобаються всім слони, правда, друзі? Знущається? На скандал нариваєшся. Ой! Ну, якщо слон вам не підходить. Не підходить. Кенгуру нехай виходить. Яке ще кенгуру? Ага. З дитинчам. Молоденьким я помру! То також таки вмру! Ой, заспокойся! Заспокойся! У нас там гарний є гіпопотам. Гіпопотам? А який гіпопотам? Як бегемот! Бегемот! Бегемот? Маленький! Де? Ні! Там! Дорогі мої малята, починатиму спочатку. І ніяких. А може, бегемотів! Ну, рябу бачити, охота. Рябу. Ко-ко-ко. Ко-ко. Ко-ко-ко. Ряба. Ко-ко-ко. Оп. Оп. Що? Ну що, що? Жив був дід. Оп. Ой, трава-травичка, зріє полуничка, коли все скосив прийшов, тільки грошей не знайшов, хоч скосив я вчасно. Ай, знайшов тулю з маслом і... Баба!
Дякую тобі, Кицику, за таку цікаву виставу. Мені вже не терпиться подивитися, що ж там буде далі. Тоді чекай до завтра. А я хочу нашим маленьким друзям нагадати, що в нас продовжується конкурс на їхні малюночки. Ми їх чекаємо з нетерпінням. Правда, Даринко? Правда, і за малюночки ви будете отримувати гарні подаруночки. Угу. Але все це починайте робити завтра, адже сьогодні ми з Кициком вам уже бажаємо найказковіших і найсолодших снів. Бувайте, бувайте, і про нас не забувайте. Мур-мяу! Спи, маленький карапузе, сплять давно всі твої друзі. Нічка вже прийшла, спокій принесла. Всім, хто бігав галасливо, ніч дарує сни щасливі. Швидше засинай і у сни пірнай. Баю-бай, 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 баю-баю-бай. Солодких снів, малята!